Нещодавно на одному із центральних українських телеканалів я почула таке речення: на Донеччині люди хочуть читати україномовну літературу. Крім того, чимало із нас досить часто використовує таке словосполучення – україномовна нація, україномовний народ. Чи правильно вживаємо таке слово? Звичайно, ні. Тому що в українській мові на позначення тих людей, які розмовляють українською мовою, більш органічно вживане слово «українськомовний». Тому маємо правильно говорити «українськомовний народ», «українськомовна нація», «українськомовна бабуся». Отож, вболіваємо за красу, чистоту нашої мови, за те, щоб кожна людина говорила правильно, грамотно, щоб кожне слово українське звучало у відповідному контексті. Тому використовуємо слово «українськомовний», а не україномовний.